Друзі, вітаю вас із прийдешнім Новим Роком. Рік 22-й для багатьох із нас створив новий досвід – бути тут і зараз. Часто чув від знайомих, від близьких про те, що ми не знаємо, що нас чекає завтра, давайте жити сьогодні. З одного боку, це наслідок вкрай неприємних подій, війни, яку ми з вами переживаємо, перемоги, до якої ми йдемо. З іншого боку, це унікальна можливість прожити досвід, де ми вчимося бути тут і зараз. Давайте збережемо цей досвід і на майбутнє, тому що саме він відділяє нас від тварин, людей, які здатні мислити, мріяти, уявляти, створювати і досягати. Саме в стані тут і зараз ми зможемо якнайкраще творити своє життя у 2023 році. Бажаю, щоб 2023 рік став для вас новим щаблем досягнень у внутрішньому стані і в зовнішніх результатах.